У нас сьогодні в гостях пастор Павло Михайлович Храпак. Він вже був у нас, я думаю, вже з вигляду зовні знаєте. Хто погано знає, після служіння може підійти ближче, познайомитися. Брат Павло поділиться Словом Божим. Хай Бог благословить вас. Слава Ісусу Христу! Прийміть щирі привітання, в першу чергу, із міста Львова, Центральна церква, що по вулиці Зеленій, там, де я зараз перебуваю, передає привітання. Але взагалі я з Житомира. Житомир – то є моя батьківщина, і 44 роки свого життя я прожив там, мав служіння в Центральній церкві міста Житомира впродовж 32 років. І для мене сьогодні є великий ось такий привілей знову відвідати Дрогобич. Знаєте, деякі брати мене зустрічали сьогодні і кажуть: брате, ти вже в нас був. Ну, я так, знаєте, відразу так, ну то що, мені вже повертатися, їхати додому? Якщо я вже був, то вже все вистачить і одного разу вистачить. Але, брати мої сестри, я дуже вдячний вам за запрошення, за можливість бути тут сьогодні разом з вами і в особливості на такому важливому служінні, на такому важливому зібранні. Ми роздумуємо і готуємо свої серця до спомину страждання і смерті нашого Господа. І добре, коли ми, готуючись до цього, ми отримаємо для себе певну поживу із сторінок Святого Письма, які нагадають нам і про Божу милість, і про нашу відповідальність, і про наше покликання, яке ми з вами маємо у Христі Ісусі. І тому я пропоную один текст Святого Письма, він записаний в Старому Заповіті, це перша книга Самуїла. Буду читати вибірково з 4 розділу, починаючи з 10-го віршу, одну, можливо, мало відому історію, але ми переконаємося, що дещо цікаве і важливе для нас ми візьмемо для себе як уроки. Перша книга Самуїла, 4 розділ, з 10-го віршу. Я буду читати наступні слова. «І воювали филистимляни, і був побитий Ізраїль, і кожен утікав до свого намету. І та поразка була дуже велика. І впало з Ізраїля 30 тисяч піхоти. А Божий ковчег був взятий. І 2 Ілієві сини, Хофні та Пінхас, полягли. І побіг один веніяминівець із бою, і прибув того дня до Шило. А одежа його була подерта, і порох на голові його. І прибув він, аж ось Ілій сидить на стільці при дорозі і виглядає, бо серце йому тремтіло за Божого ковчега. А той чоловік прийшов і розповів у місті, і закричало все місто. А Ілій почув голос того крику та й сказав: що це за голос того натовпу? А той чоловік поспішив і прийшов та й розповів Ілієві. А Ілій був віку 98 літ. Очі його померкли, і він не міг бачити. І сказав той чоловік до Ілія: я той, що прибіг із бою, і я втік сьогодні з бойових лав. І сказав Ілій: що то сталося, мій сину? І відповів вісник і сказав: Ізраїль побіг перед филистимлянами, і сталася велика поразка в народі, і обидва сини твої, Хофні та Пінхас, полягли, а ковчег Божий взятий. І сталося, як згадав він про Божого ковчега, то впав Ілій зі стільця навзнак при брамі, зламався карк йому, і він помер, бо той муж був старий та тяжкий, а він судив Ізраїля 40 літ. Ось така історія. Я чомусь впевнений, що, можливо, не так часто ми звертаємо на неї увагу. І взагалі особистість або особа первосвященика Ілія, а вона, можливо, не викликає в нас якогось особливого захоплення. Хоча і це був Божий чоловік, який довгий, тривалий час він був суддею, він був первосвященником, і він представляв потреби народу Божого перед Господом. Він був той, який розпізнав у маленькому Самуїлові майбутнього пророка. Він навчив його, як реагувати на голос Божий, як чути голос Божий і як правильно відноситись до нього. Хоча разом з тим він був той, який не надто переймався вихованням своїх синів.
І його сини, які мали вспадкувати його служіння і продовжити його працю, а вони були не надто побожними і були великою спокусою для народу ізраїльського. Він був той, серце якого, як ми щойно читали, тремтіло за ковчег Божий. Я хотів би сьогодні, щоб ми зупинилися якраз ось на цьому вислові і порозважали разом з вами, керуючись Святим Письмом, а за що тремтить наше з вами серце. Серце Ілія тремтіло за святе святих. Ковчег Божий – це було серце. Ковчег Божий – це була святиня. Ковчег Божий – це було особливе місце, над яким народ Ізраїля бачив славу Божу. Ковчег Божий нагадував про могутність, велич Господню. Ковчег Божий, він нагадував про присутність Божу серед Ізраїля. Так склалося, що деякі люди підговорили Ілія, перебуваючи на війні, що ось ми не можемо здолати ворога, не можемо перемогти филистимлян, але якщо ковчег Божий буде поруч з нами, серед нас, в наших лавах, то Бог дарує нам перемогу. Але то було людське судження, то була людська точка зору. Так не трапилося. Коли ковчег Божий прибув до стану війська Ізраїлевого, то ізраїльтяни, вони натхненні ось цією присутністю Божого ковчега, почали так кричати, почали так радіти, як нібито вони вже здобули перемогу. Але цей крик почули їхні противники, филистимляни. І вони прийшли в страх. Страх переповнив їхні серця, але цей страх мобілізував їх. І вони з таким завзяттям кинулись на ізраїльський стан, на ізраїльське військо. І ізраїльтяни, можливо, вважали, що ковчег Божий має їх захищати. Для них це був як талісман. Ось що тільки присутність ковчега здатна була здолати полчища филистимлян. Але филистимляни з таким завзяттям і з такою люттю накинулись на військо Ізраїля, і ми читали наслідки. Десятки тисяч ізраїльських вояків загинуло, і не просто загинули, а побігли, тікаючи так, що тільки п'ятки миготіли. Друзі, для нас ця історія, вона має в собі багато різноманітних уроків. Але я хотів би, щоб ми сьогодні порозважали про те, що торкається нас з вами. Тому що кожна історія із Святого Письма, вона важлива і потрібна для нас в першу чергу тим, що вона несе з собою якесь повчання, якісь уроки для нас. Серце Ілія, воно тремтіло за ковчег Божий. Воно тремтіло за те, що було для нього святим, найважливішим. І він навіть сидів при брамі. Його серце було там, де був Божий ковчег. І коли він почув цю звістку, що не просто армія Ізраїля потерпіла поразку, не просто 2 його сина загинули там на цій битві, а коли він почув вістку про те, що ковчег Божий взятий, його захопили филистимляни, то це серце Ілія не витримало. А він впав навзнак, зламав карк і помер. Брати мої сестри, хотілося б сьогодні, щоб ми порозважали з вами коротенько над тими важливими уроками. А за що тремтить моє і ваше серце? За що воно має тремтіти, наше серце? І чи ми справді маємо ось ці хвилювання і переживання і усвідомлюємо, що ось те або інше – це насправді цінність. Це те, що важливо для нас в першу чергу. Я свого часу мав ось таке служіння, таку відповідальність в церквах нашого братства в Україні, як керівник молодіжного відділу. А в Україні це були 90-ті роки, і, знаєте, ці роки дали мені особливе благословіння, і сотні, якщо не тисячі друзів, знайомих по цілій Україні, а і сьогодні по всьому світу. Але разом з тим багато, знаєте, цікавих спогадів. А в нашому братстві, в канцелярії нашого братства була присутня така бразилійська місія.
євангелізаційна. Наші брати та сестри з Бразилії допомагали нам нести Євангелію в Україні. Вони були поруч з нами. І ось представник цієї бразилійської всесвітньої місії, він був в київському офісі нашого братства. Я добре з ним був знайомий, до того ж він ще й досить гарненько розмовляв українською мовою, тому що його дружина була українка. І тому він дуже любив Україну, любив розмовляти українською мовою, хоч з великим акцентом, але ми всі досить добре його розуміли. Але якщо ви знаєте, можливо, особливо брати, хлопці, ви знаєте, що Бразилія, бразилійці, вони ще десь трішечки поведені на футболі. Футбол в них – це ще одна релігія в їхній країні. І хоч вони були щирими християнами, і Жуель, і інші брати і сестри, але на другому місці у них був футбол. І ось я пам'ятаю 98-й рік. Чемпіонат світу по футболу. Бразилійська збірна по футболу була тоді надзвичайно потужна. І Жуель кожного разу, наближаючись до цієї події, говорив нам в канцелярії: Бразилія буде чемпіоном, немає ніякого сумніву. Ми його: Жуель, звідки ти знаєш? Ти впевнений в тому, що твоя збірна буде чемпіоном? Так, я впевнений, вся Бразилія там молиться. І всі дуже переживають, щоб вони стали чемпіоном. Наблизився час чемпіонату, він взяв відпустку на цей час, щоб не пропустити жодного матчу. І якщо хтось із вас цікавиться футболом, і ви пам'ятаєте той чемпіонат, то там відбувалось наступне. Бразилія на шляху до фіналу трощила всіх своїх суперників. Справді, їй не було рівних. То була надзвичайно потужна і професійна команда. Але в фіналі бразилійська збірна грала із збірною Франції, яка була не менш потужною і надзвичайно професійною. І якщо ви пам'ятаєте, тоді у фіналі Франція здолала Бразилію з рахунком 3-0. Розтрощила, просто знищила, як кажуть футболісти, знищила бразилійську збірну і стала чемпіоном світу. Ну і коли ми узнали це, зібралися в канцелярії вже там, скажімо, в понеділок, а в неділю чи в суботу була гра, в понеділок в канцелярії, так, де наш Жуель? Де ми хочемо його бачити? Знаєте, брати і сестри, в понеділок він не прийшов на роботу, хоча вже мав. Добре, можливо, він відходить, можливо, завтра, у вівторок він буде. Прийшов вівторок, ми знову зібралися, вранці чатуємо, виглядаємо в двір, Жуеля немає. Знаєте, він прийшов тільки аж в середу. А він прийшов в середу, і ми зібралися, там вже декілька братів, і вже будемо зустрічати Жуеля, щоб трішечки, можливо, покипкувати над ним, там запитати, що ж трапилося. Але коли він підійшов до дверей, відкрив двері, ми як побачили його обличчя, побачили його смутні очі. Знаєте, в нього був вигляд такий, як нібито він всіх своїх родичів в один день похоронив. Такий він був сумний, такий розбитий. В нас навіть не вистачило духу щось сказати, щось десь трішечки покипкувати. Ніхто не зміг цього. Ми просто від імені нашого братства висловили йому щирі співчуття і сказали, що ми сьогодні помолимося, і наступного разу Бразилія стане чемпіоном. Що ви думаєте? Справді сталося так. Наступний чемпіонат Бразилія справді стала чемпіоном світу. До цього часу ми не отримали від наших братів із Бразилії подяку за те, що ми молилися, і бразилійська збірна потім на наступному чемпіонаті стала чемпіоном світу. Але сидячи з Жуелем за обіднім столом і спілкуючись так по-дружньому, він плачучи розповідав нам про те. Каже, яка це трагедія для Бразилії. Каже, якби ви знали, скільки десятків людей покінчили життя з самогубством, скільки часу в Бразилії ніхто не виходив на роботу, все зупинилось, життя зупинилося. Траур по всій країні. Їхнє серце тремтіло за їхню збірну. Брати мої сестри, я іноді ловлю себе на думці, а що було б, якби ми ось так, наше серце тремтіло за ті речі, за які воно має тремтіти. Щоб ми ось так переживали за те, за що переживали наші друзі, брати і сестри, а то і вся бразилійська
нація. Друзі, для нас сьогодні це надзвичайно важливо. Що для нас є ось цим святе святих, за що тремтить наше з вами серце? Можливо, сьогодні, розбираючись із цим питанням, ми побачимо, що є речі, за які не потрібно, щоб воно тремтіло. І ми дарма витрачаємо і час, і нерви, і здоров'я, і гроші, а воно не варте того. А є речі, про які ми маємо справді переживати, вболівати і тремтіти. І перше, за що Слово Боже закликає нас, щоб тремтіло наше серце, і ми пам'ятали про те, що це є святе святих, це наше серце. Понад усе, що стережеться, що потрібно стерегти? Серце своє. Щоб туди не проникли ніякі недобрі думки, щоб туди не проникло ніяке зло, ніякі бажання. Пам'ятаєте перших людей? Каїн та Авель, сини Адама та Єви. І один із них повстав на іншого і вбив його. Але перед цим Бог, звертаючись до Каїна, він говорив такі слова: «Каїне, біля дверей твого серця що лежить? Гріх лежить. Але ти не випускай його назовні. Ти контролюй свої почуття, контролюй свої думки, не допусти, щоб це втілилося в дію». Але Каїн не зважав на застереження Боже. В нього в серці народилось почуття глибокої ненависті до свого рідного брата. І пройшов якийсь зовсім короткий час, і він повстав на свого брата і вбив його. Брати мої сестри, наше серце, чи стережемо ми його? Знаєте, сьогодні для молодого покоління це може бути ось таким більш зрозумілим в такому плані, коли ми маємо справу з комп'ютерами, коли ми маємо мобільні телефони, і коли там є якась пам'ять, що ми туди загружаємо, що ми закинули в пам'ять наших комп'ютерів і наших телефонів. От те і звідти ми можемо витягнути, і воно з'являється, що ми передивляємося, включаючи інтернет чи Ютуб. Що ми бачимо там, брати і сестри? Тому для нас сьогодні наше серце є найбільшою цінністю. Наше серце є тим, про що ми маємо в першу чергу піклуватися, тремтіти, щоб воно було наповненим добрим. Сам Господь учив, що із доброго, із тієї кладовки, із того серця виходить добре, а із поганого виходить зле. І тому перше, за що ми маємо тремтіти, це переживати і вболівати наше серце. Один великий і надзвичайно відомий муж Божий Мойсей. Йому належить 89-й або 90-й псалом в різних перекладах. І там ця молитва Мойсея, чоловіка Божого, а вона лунає приблизно ось таким чином. Ми згадуємо там центральну думку: навчи нас рахувати так дні наші, щоб нам здобути що? Серце мудре. Брати мої сестри, перед цим він стверджує і нагадує людям, нам з вами, про те, що днів літ наших скільки? 70. При більшій міцності скільки? 80. Найкраща пора цих років проходить в праці і в хворобі. І ми летимо. І то правда. І тому він закликає: навчи нас рахувати так дні наші. Знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що люди сьогодні деякі живуть і думають, що вони будуть жити 1000 років. Але, брати мої сестри, у нас всього-навсього 70, при більшій міцності 80 літ. Не більше. І тому для нас сьогодні це застереження. Знаєте, я особливо відчув, скажімо, цю істину з того часу, як пішов на пенсію. Я вже пенсіонер, отримую таку, знаєте, депутатську пенсію, так, щоб, не знаю, на що може її вистачити, там аж 2000 гривень отримую в місяць, там і живий, радуйся, і все. Але я чомусь так думаю, що влада робить це спеціально. Для чого ці пенсіонери? Вони вже такі, знаєте, ні на що не придатні люди, можливо, скоріше помруть, виживають вредні. Слухайте, 2000 отримують, але виживають вредні і ще
І дивишся, я дивився по нашим стареньким сестричкам там в Житомирі, отримує там цю пенсію депутатську, як я сказав. І вона так, і на хліб ще вистачає. І вона ще й молочко якесь може купити, вона ще й цукерка для внуків купляє, вона ще й десятину дає, жертвує на Боже діло в церкві. І виживають. А уявіть собі, що я отримав цю пенсію, пішов за перших пару днів і все потратив. А далі як? А далі що робити? А жити за що? І тому Мойсей, звертаючись, говорить: так рахуйте ваші дні, щоб вам набути серце мудре, щоб ви придбали найважливіше, найпотрібніше те, що потрібно для кожної з нас. І це серце мудре. Брати мої сестри, мені так видається, що тут присутні в цьому залі більшість людей, які вже половину, а то й більшу половину свого життя уже пройшло. Чи набули ми серце мудре? Чи ми переживали за те, щоб там в нашому серці жив Ісус? Чи ми хвилювалися і хвилюємося за те, щоб там були Божі думки, щоб там було Боже Слово, щоб там було щось святе і світле, щоб там не було місця для ненависті, для гніву, для крику, для якихось інших недобрих речей, але щоб там із наших вуст, із серця виходили благословіння, слова любові, потіхи та розради. І тому сьогодні, в цей час, в який ми з вами живемо, чи тремтить наше серце за те, чим наповнене там. А причин для того, щоб мати гіркоту, роздратування, а то навіть і ненависть сьогодні ось так. Правда ж? Ми живемо в такий час, в нашій країні війна, ми бачимо несправедливість, ми бачимо корупцію, ми бачимо інші недобрі речі, і це викликає тільки лише збурення. Але сьогодні для нас ось цей урок. Чим наповнене наше з вами серце? Господи, я хочу стояти на сторожі свого серця. Я хочу контролювати, що потрапляє туди. Я хочу контролювати те, що відбувається в моїх думках, на що скеровані і направлені мої думки, і чим наповнене моє серце. Це перше. Ми тремтимо за наше серце. Друге, за що закликає Святе Письмо, щоб ми переживали, вболівали і переживали, скажімо, по-особливому, це наша сім'я. Наша сім'я. Я хочу прочитати текст, можливо, так само він пролунає, ви скажете, не зовсім доречним, але пророка Ісаї, 7 розділ, 14 вірш. Книга пророка Ісаї, 7 розділ, 14 вірш. «Тому Господь сам дасть вам знака. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл. Масло та мед буде він споживати, аж поки не пізнає того, як зло відкидати та добро вибирати». Здається, це, на перший погляд, слово має відношення до народження нашого Господа Ісуса Христа. І це правда. Мова йде про народження Еммануїла, але разом з тим ми з вами можемо взяти для себе ось такий надзвичайно важливий урок, батьки. Це торкається в першу чергу нас. Тут написано: масло та мед буде він споживати, аж доки не пізнає того, як зло відкидати, а добро вибирати. Чесно кажучи, я захоплююсь тими батьками, які вміють масло і мед заробити для своїх дітей. Але іноді батьки, ми з вами можемо аж занадто перейматися цим, піклуючись тільки про те, щоб масло та мед для наших дітей придбати. Щоб вони були зодягнені, щоб вони мали все, щоб вони були забезпечені, щоб вони мали гарну роботу, гарний достаток і все. Масло і мед. А хто буде переживати за другу частину? А навчити їх зло відкидати. А що вибирати? А добро вибирати. Я не знаю, як ви, але я зустрічав у своєму житті багато старших людей за віком, які ось на схилі своїх років вони гірко плакали і плачуть. Тому що в молоді роки, коли їхні діти були маленькими, коли можна було їх навчити цього, а вони цього не робили. І діти виросли. Да, вони мають масло і мед.
Вони мають гарну роботу, вони мають гарні автомобілі, вони мають достатку, здавалось би, все, дім, то ось повна чаша. Але ось вони не знають, що таке добро. І вони не відкидають із свого життя, із свого серця зла. Скажіть, батьки, ви щасливі, якщо з вашими дітьми так? Чи ви задоволені тим, що ваші діти просто мають масло і мед, але вони живуть без Бога? Скажіть, чи є серед нас такі батьки, які скажуть, так, я задоволений? Брати мої сестри, знаєте, я із своєю дружиною, ми мали 5 дітей. 2 донечки і 3 сини. Вони вже всі дорослі. Один уже, правда, в вічності. Але разом з тим, коли приходив час, я завжди говорив своїм дітям: діти, мені не важливо, чи ви будете президентами, чи ви будете якимись бізнесменами, чи ви будете там мати повний дім масла і меда. Мені важливо. Нам, як батькам, важливо, щоб ви були дітьми Божими. І знаєте, що для мене було найбільшим щастям? Це коли всі мої 5 дітей, досягнувши певного віку, хто у віці 14 років, хто у віці 16-18 років, але вони приймали водне хрещення і приєднувались до церкви. Я вам скажу, це були дні, коли я був, можливо, найщасливішою людиною на землі. І тому для нас сьогодні це ось такий виклик. А чи тремтить наше серце в достатній мірі за те, щоб наших дітей навчити зло відкидати, а добро вибирати? Як з цим у нас з вами? Можливо, сьогодні ми мали б набагато менше сліз і переживань, хвилювань, якби ми доклали більше сил і старання для того, щоб навчити їх не просто, щоб вони масло і мед уміли заробити, а щоб вони навчилися добро вибирати, а зло відкидати. І тому для нас це так само ось такий заклик, урок, який закликає нас до того, щоб ми перевірили, а за що тремтить наше серце. Можливо, це в більшій мірі торкається молоді сім'ї, молодих батьків. Ваші діти ще маленькі, вони ще поруч з вами. Використовуйте цей час. Це добре, якщо вони будуть гарними спеціалістами, якщо вони досягнуть якихось успіхів і будуть мати в повній мірі масло і мед. Але найголовніше – це навчити їх зло відкидати, а добро вибирати. І тоді Бог дарує вам своє благословіння і милість у вашому житті. Я і дім мій, сказав один чоловік, що будемо робити? Служити Господеві. А знаєте, Ісус Навин, який в свій час проголосив ці слова, свою таку життєву позицію, ось таке кредо, він представив перед народом Божим справді ось те, за що тремтіло його серце. Я і дім мій, ми вирішили, ми прийняли рішення, ми маємо таке бачення, таку позицію. Ми будемо служити Господеві. Нехай Бог благословить нас. Це друге, про що має тремтіти наше серце, про що має вболівати наше серце. Третє, про що Слово Боже закликає, щоб тремтіло і переживало наше серце, і вболівало наше серце. Це наша церква. Наша церква, до якої ми належимо, ось тут, помісна церква, в Дрогобичі. Брати і сестри, дозвольте запитати, коли востаннє ви молилися за вашого пастора, за служителів церкви, за всіх лідерів, всіх служінь? Коли в останній раз? Якщо сьогодні вранці, добре, чудово. Але чи це робимо ми регулярно? Але чи справді тремтить наше серце? Я колись читав один такий приклад, знаєте, така молитва, а в церкві відбувалось богослуження, і один із братів присутніх вголос помолився про те, що «Боже, я прошу тебе, зроби нашого пастора смиренним, а бідним ми його і самі зробимо». Ось таке було, знаєте, ставлення у цього брата. Зроби нашого пастора, щоб він був смиренним. А бідним ми його і самі зробимо. Брати мої сестри, яке наше ставлення до наших служителів, до наших пасторів? Знаєте, я вже залишив пасторське служіння, і тому я можу про це говорити. Я вже передав своє служіння іншому.
і інша команда продовжує це служіння там, в Житомирі, і я можу говорити про речі, які вони є надзвичайно важливими за нашу церкву. Давайте запитаємо самі себе, що було б з нашою церквою, якби всі переживали за неї так, як я? Що було б із нашою церквою, якби всі молилися за нашу церкву так, як я? Що було б? Якщо ми щодня будемо ставити собі це запитання, то, можливо, тоді і справді і діло Боже, і в нашому місті, і в нашій церкві, воно буде розвиватися на краще і на краще. Моліться. Моліться за ваших служителів. Ви їх знаєте. Можливо, я не всіх знаю. Але ви знаєте кожного із них по імені. Моліться і називайте їхні імена. Проявляйте свою пошану, своє піклування про тих, які йдуть попереду і сьогодні разом з вами проповідують Слово Боже для вашого міста. За нашу церкву. Ось за що має вболівати і тремтіти наша душа і наше серце. І наразі останнє, ще один момент і ще один важливий пункт, за що має вболівати наше серце і наша душа, це за нашу країну, за наш народ, за суспільство, в якому Бог судив нам з вами жити. Апостол Павло в Післанні до Римлян, у 9 розділі, він пише про те, що його найбільша печаль, переживання – це за братів по плоті ізраїльтян, за їхнє спасіння, за їхнє покаяння. І він там навіть допускає такий вислів, що я краще бажав би сам бути відлученим від спільності. Але моя молитва за народ наш. Наш народ потребує сьогодні цього. Брати і сестри, наш народ не є святим. Ні, зовсім не так. Але разом з тим це має спонукати нас до того, щоб ми стояли у виломі за наш народ. І та агресивна війна, яка сьогодні точиться на теренах нашої країни, багато хто із нас, можливо, запитує і говорить собі про це: Господи, ну за що? Ми ж християнська нація. Брати мої сестри, можливо, не зовсім так. Тому що навіть серед нашої нації в минулі роки багато було всілякої неправди і гріха. В нашому місті є одна досить потужна така християнська місія. Місія в Україну, так називається. І ось їхнє служіння, одне із видів служінь, а вони проводять профілактику з тими, які мають кризову вагітність, тобто жінки, дівчата, які ось не хочуть народжувати. А вони, можливо, десь завагітніли, і в них немає перспективи, і вони хотіли б зробити аборт. І ось цією категорією жінок і дівчат ця місія проводить профілактичну роботу. Вони агітують їх за те, щоб вони не робили цього. Після того вони проводять опіку з цими людьми, вони піклуються про них, а вони і ліки, і медична допомога, і гуманітарна допомога, і в першу чергу вивчення Біблії. І ви знаєте, що багато молодих жінок і старших пішли до Бога, пішли в церкви. Вони зупинилися, сказали стоп, і вже сотні дітей за ці роки їхнього служіння, а вони не загинули, а вони народилися. І сьогодні зростають, і більшість із них відвідують церкви, є дітьми Божими, благословенне служіння. Але керівники цього служіння мені якось приводили статистику. Скільки кожного року, а в нашій незалежній Україні відбуваються ось цих дітовбивств. Слухайте. Більше 100 тисяч кожного року. Більше 100 тисяч людей добровільно вбивають ще ненароджених дітей. Брати і сестри, і це, ви думаєте, Бог на це дивиться байдуже? І це не торкається його серця? І тому сьогодні наша молитва за наш народ не просто за перемогу. Ми молимося про це. І будемо молитися. Але в першу чергу ми маємо молитись за покаяння нашого народу. Щоб Господь, Він помилував наш народ, щоб наші люди... Знаєте, ми живемо в такий час, можливо, я говорив уже у вас про те, що деякі людські прислів'я, вони не працюють. У нас було, знаєте,
І сьогодні є, ви знаєте, таке на вустах, як тривога, то що? До Бога. Брати і сестри, не працює сьогодні у цей час це прислів'я. Якої ще більшої тривоги потрібно, аніж та, яку ми маємо сьогодні в нашій країні. А що, люди пішли масово, черга стоїть там, перед дверима церкви, дому молитви, щоб прийти і помолитися Богові? Не працює. Про що це говорить? А про те, що більшість сердець нашого народу, а вони до цього часу є камінними, черствими. І люди в своїй масі продовжують вперто йти своїм гріховним шляхом. Чи тремтить наше серце за наш народ, за нашу націю? Чи тремтить сьогодні наша душа за нашу країну? Чи ми дійсно, справді, щодня у своїй молитві звертаємось до Господа і благаємо: Господи, помилуй наш народ. Прости наш. Так робили багато попередників, і особливо в Біблії. Ми читаємо книга пророка Даниїла. Даниїл, який у віці 15-16 років потрапив до Вавилона, як кажуть, його вини в тому, що народ Божий потрапив на 70 років до полону. В Вавилон його не було. Але приходить час, він порахував по книгам пророчим, що виповнився час і має бути звільнення, і народ Божий має повернутися до своєї обіцяної землі. Що він робить? Він молиться, і його молитву ми можемо читати в книзі пророка Даниїла. І що в цій молитві, з чим він звертається до Господа? Господи, прости нас. То ми грішили перед тобою. Даниїл, ти ж не був учасником цього. Але він приєднує і не відділяє себе від свого народу. Господи, прости нас. Грішили ми, грішили батьки наші, були далекими від Тебе. Ми ходили за іншими богами, ми не поклонялися Тобі, ми не знали Тебе. Господи, прости нас і наш народ. І тому нехай наші молитви будуть ось такими, щоб ми з вами були тими християнами, які стали у виломі за наш народ. Чому? Тому що тремтить наше серце за нашу країну, вболіває наша душа за наш народ. Тому, брати мої сестри, ось ті речі, про які я ще раз хочу нагадати, до яких закликає нас Святе Письмо, щоб тремтіло наше серце і тремтіла наша душа. Іллі його серце тремтіло за святе святих, за ковчег Божий, який потрапив в руки поган, який потрапив в руки филистимлян. І він від тих емоцій і почуттів, які переповнили його серце, впав навзнак і помер. За що має тремтіти сьогодні наше серце? Чи воно справді переживає за це? Ми з вами говорили в першу чергу за те, чим ми наповнюємо наше серце. Що і хто живе в нашому серці і в нашій душі, і в наших думках. Друге, ми з вами говорили про те, що таким предметом нашого тремтіння і переживання є наша сім'я. Брати і сестри, чи в достатній мірі ми доклали сил для того, щоб навчити наших дітей добро вибирати, а зло відкидати? Чи ми тільки думали про те, щоб забезпечити їх маслом і медом? І заради цього їхали і роками десь не були вдома, працювали. Для чого? Для того, щоб у дітей було масло і мед, щоб вони були в достатку. А потім батьки приїжджають, а діти такі далекі від них, від церкви, а від Бога. І вони вже вибрали для себе зло. Слово Боже закликає, щоб наше серце тремтіло за нашу церкву. За те, щоб наша церква була жива, щоб вона була справжнім тим світлом для всіх жителів Дрогобича, щоб Бог благословляв наших служителів, щоб вони Слово Боже передавали для всієї церкви і запалювали всіх нас на служіння. Щоб Він дарував свою милість і благословіння для сімей служителів. Чи молимось ми за це? І це має відбуватися в нашому серці і в нашій душі. І наразі ми з вами чули про те, що наше серце і наша душа покликана до того, щоб переживати і вболівати за долю нашої країни, за наш народ, за його покаяння.
за його навернення. Пам'ятаєте, в Старому Заповіті Бог, звертаючись до одного із пророків, він сказав такі слова з такою гіркотою: «Шукав я серед них людину, яка б стала у виломі за це місто». І що? І не знайшов. Брати мої сестри, можливо, сьогодні Бог шукає, щоб і ми з вами, і не один, а всією церквою, і не тільки в Дрогобичі, а по всій Україні, щоб церкви стали у виломі за наш народ, за нашу землю, за покаяння наших людей. І щоб Господь, Він дарував мир і спасіння для нашого народу. Тому нехай Бог благословить нас, коли ми зараз будемо приходити до спомену страждання і смерті нашого Господа, щоб ось ці думки, можливо, думки покаяння, визнання своєї провини перед Господом, щоб вони переповнювали нас, щоб ми могли, готуючись до вечері Господній, усвідомлювати: Господи, я не завжди моє серце, моя душа тремтять за те, що потрібно. Іноді ми тремтимо, і наше серце вболіває, хто зна за що, у когось за футбол, у когось за якісь цінності матеріальні, у когось ще там за якісь. А потім проходить життя. А чи воно варте того, щоб ми на це витрачали своє здоров'я, час і кошти? Нехай Бог благословить нас усіх. Якщо ви згідні зі мною, то скажіть амінь.